Всем привет! Не забуваємо підписуватися до нас на канал. Нам це дуже приємно. Відео на сьогодні буде про смазки, як правильно смазати, скільки смазувати і надо чи не надо смазати взагалі редуктора на мотокосу. Є фірменні смазки, є дешеві смазки. В общем, у нас тут є редуктора під імпортні коси, ось під щеля редуктор, це ось під олеомак редуктор. Це от під обичний китайський триммер, це теж під обичний, просто різними модифікаціями, до три різних модифікацій редуктора вважають. Ну, різниці немає. Різниця є, звісно, в тому, що їх все об'єднає, цю кучку, що вони всі йдуть китайські. Ось дивіться, йде шестерня з редуктора. Тобто, що для неї, звісно, залишилося з цієї шестерні. Ось друга тут шестерня на валу надіта. Ось тут вони повинні так працювати в парі. Ну, вони не працюють, тому що вже шестерню одну облизало. Ось всі так. В принципі, продивиться малюху, дивіться. Бачите? А ця шестерня тіліпається на валу. Тобто вона ціла знаружи, а внутрі розбита. І так само, як і вал. Так само і ця. Ось бачите, ця розбита знутрі, зли залишки. А це все того, що, от бачите, на пильнику підшипника, тобто образувався нальот, смазка, яка була смазка в редуктор. І за те, що, каже, чоловік купив 2 тижні назад косу. Скільки днів косив, сусід каже, треба масло залити в редуктор, 5 кубиків. Каже, залив 5 кубиків, на другий день засвистіла. Перед тим, що змазати, спочатку треба розібратися, яка у вас там була смазка заправлена в редукторі. Тобто, що у вас не вийшла така сама ерунда, як з цим редуктором, і у вас вся смазка не витекла через нижній підшипник, через пильники. Спочатку треба щось зробити. Определіть, яка у вас смазка була. Бо різні смазки по-разному трохи працюють. Тобто, і щоб було все ідеально, вже, в принципі, прям ідеально. Звісно, проще взяти і розібрати його, перечистити, перемити, нової смазки заправити і постійно користуватися однією та самою смазкою. Або хоча б відкрутити оцей болтик і подивитися, яка у вас там смазка хоча б візуально, на який, ну, поки нова коса у вас, на цвіт хоча б, щоб, ну, хоч примірно, хоча б по консистенції цвіту хоч підібрати якось-небудь. Розкажу, чого це. Того, що різні смазки мають різні класифікації і присадки, і масла, і парафіни, і всяку ерунду. Тобто, змішувати нежелательно. Ось дивіться, якщо, наприклад, взяти, відкрутити цей редуктор і подивитися, в чому редукторі. Зараз. Крутю. Бачите? Видно, не видно? Голубенька смазочка. Така голубенька, така аж полупрозрачна, ну така. Приятна така на глаз, як кажуть, смазочка. От смазки бувають різних, і цвітові, і по густоті. Коротше, взагалі ідеально, якщо ви на болтику сухо, візьміть отверточку, отак от чуть-чуть отверточку вставте, достаньте і подивитесь, яка у вас там смазка реально. Бачите, синенька. Якщо же ж не хочете відкручувати болт, або нема чим відкрутити, можна знизу тут упнути отвертку перед тим, що ви косу збиралися, перевірити. Ну, ні в коєму випадку не треба там з самого початку, зі старту, додавати смазки. Не можна цього робити. Смазки цієї треба хватити на кілька років. Тобто, якщо там в нормальному там, режимі використовуєтесь, не так, що там корові сіно заготовляєте з утра до вечора. Так, тут жовтенька. Темно-зелена, така ж як чорна почти. Темно-темно-зелена смазка така. В общем, так, тепер діло дійшло до китайських редукторів на фірмені коси. Це фірма Acme. Ну, в общем, хто там каже Тайвань, що ні. Ну, в общем, у них качество непогане. Це редукторів і смазка теж на висоті, так скажу. Тут бачите, яка смазка йде. Прозрачна і густа така. І видно, що вона прям тягнеться. Ну, така, блін, по консистенції, як мед. Така густа-густа. Ну, кажуть, що там з молібденом. Ну, не знаю, є там молібден, немає молібдена. Ну, так скажу. Усі три редуктора. Так, ось очки, ці три редуктори. Заправлення не те саме смазкою. Ну, смазка непогана. А оці редуктора що? Синеньким, зелененьким заправили. Ось очки видно. Бачите, синеньке таке. В общем, так скажу, смазка обична, душман бабай. Можна так сказати. Китай бабай. Тобто береш, ну, блін, не знаю, вона не чувствується смазка. Тобто це ось ряд, ось, що тут стоять в мене 5 штучок. Тобто це все, як правило, таких більш дешевших, ой, упала, Винзорт. В общем, блін, теж, товариші, ребята, сильно не заморачувалися. Я дивлюсь, бачите, тут середній ряд, можна так сказати. Це саме, що фірма Хадовер любе. Ось, такий от, в мене упаковочка є чорна.
тюбик. І це тупо передерли отсюди тут. Перерисував, дали містами слово-слово однаково написано. Смазочка така темно-темно, синя ж чорна. Так, вроді би, кажеться синя, але як подивися, вроді би чорна, не пойму якого цвіта даже вона. Ну, мазута, так скажу, палець замазує, в принципі, непогано. Хоч вона і душманська, ну, в принципі, як так сказати, пойдуть, якщо постійно, як кажуть, доливати і постійно обслужувати свій редуктор. Тобто не запускати, не так, що смазка вся витекла, або ти і десь пропала, непонятно, де ти її заправили. Це Makita. Ось Makita у нас, дивимося Makita. Тут смазочка. Кстати, у мене теж такого цвіту була і по консистенції смазка в моєму редукторі. Вже 8 год редуктору. Така теж жидка, ну, більш така якась жирніша. Ну, така зелена, темно-зелена смазочка. Ну, блін, так скажу. Хоч яку б не вибрали з цієї п'ятерки, вони, в принципі, одинакові будуть смазки. Різниці я не знаю, не замічав. Тобто вони приблизно плюс-мінус одинакові. Тобто усі. Яка хоч це Windsor, хоч це Makita, хоч це Oregon. Так, от. Ще тепер такий нюанс. Щоб не було такої штуки, кстати, дивіться, подшипників, ну все ідеально. Тобто подшипників ні люфта немає, але вийшло зі строю по одній причині. То, що залив чоловік масло. Так само і смазка. Якщо взяти, відкрутить болт і взяти такий тюбик, натолкати, ну реально натолкати, повний, ну от душі, ну, натолкати, щоб вже не лізе, ну все одно толкаю, набити. Надо туди 5 грам забити, чи 5 кубиків, значить там 5 кубиків, щоб аж відсюди витекло. В общем, натолкатися з цієї сторони, щоб просто як вал ти будете вставляти, щоб, ну, понял, щоб смазку там, так, не понял. Так, секундочку. О, блін, квадрат, сорі. Вроді всі дев'ятки брав. Так, ось дев'ятка. Ось. І ви його, получається, натягнули, а воно там починає давлення создаватися, коли ви повно забили. От дивіться, тут є смазка заводська, і навіть на валу трохи залишилось, видно, що вал грязний. Тобто, надіваєтесь, та що ж це таке зараз, наділи, ви ще більше там создали давлення, тобто, виходить, в редукторі вже велике, ну, давлення ви ж смазки набили. Набили в підшипники, що вже хорошо, через підшипники пильники повилазило, по валу поповзло. Тобто, пішов процес. Ось тут набито. Буває, кстати, не виходить смазка. Реально, люди там масленку ліплять. І тоді надавлюють на масленку, або шприцом хорошо наталкують. Зриває отут. От, бачите, пильничок стоїть з однієї сторони на підшипнику. І з другої ж стоїть пильника. Тобто з цієї сторони пильника. Ну, коротше, з усієї сторони пильника. І буває, зриває. Просто внутрішню перегородку виталкує. І тоді підшипники клинуть. І редуктор просто тупо не крутиться. Кажуть, блін. Що за фігня? Взяв, змазав і редуктор заклинув. Погана смазка, бо то, ну, смазки проблема. То проблема в водителі, що натусував більше, ніж треба, і видавило просто пильник між підшипниками. І що просто заклинув. Тобто, у кожного редуктора должно бути определене кількість смазки заповнене. Ти там процентів 70 всього редуктора заповнено, в кого 50, в кого до 90. Ну, ну повністю. Тобто, повне не можна. Тобто усі, в принципі, редуктора набиваються до определеного моменту, але не повний, повний не взяти. Любий з редукторів, оцих всіх, кожен любий, можна смазувати такими от смазками. Тобто це от такої фірми ось Luxe, потім Very Lube, Hado, що різна смазка. Тобто бачите, така вона красива тюбіки. Ілі тут обичний шуруз, тобто різниці немає. Ілі отаке от чудо техніки Oleomag. Ну, то есть, в принципі, любу можна смазку заправляти, тільки желательно перед цим почистити, помити редуктор, щоб він чистий був більш-менш, ну, то щоб не було там і другого перемісі, щоб ціла куча. В общем, я, в принципі, советую, якщо є денежку, конечно, саме почала использовать фірми Штіль, це не реклама, просто більш мені нравиться от штілівська продукція вся. У них все якось більш технологічно продумано. Ось редуктор, наприклад, взяти. Можна заправити його з допомогою такого шприца, тобто набрав, відкрутив болт, пум, заправив, і звичайним тюбіком просто продавив. А можна взяти якось, відкрутив болт, взяв, тобто болт відкрутив, взяв тюбік, накрутив, там прям по різьбі накручується. Скільки там треба, продавив чуть-чуть, якось там пальцем продавив, там, ну, щоб сильно багато теж наталкувати не можна. Все, відкрутив, все, і не парись. Тобто все удобно, в принципі, все. Ну, на Oleomag'і теж так само. На китайській, звісно, такого нема. Ну, масленку люди ставлять, буває. От таким носиком на китайській не вопрос. Можна заправити або взяти, звісно, шприцом.
Добавить буде правильніше, а не заправить, бо добавить більш точніше формулювання. Бо якщо заправлять, то вже хендель-хоха кажуть редуктор, то вже редуктор на ремонт нести, міняти підшипники, бо це довго не проходить. Дивіться, відкручуйте болтик в ідеалі, дивитесь, є смазка, нема. Немає смазки тут на болтику, берете отвертку, вставляєте, витягуєте отверточку, нема смазки, все. Чуть-чуть добавили, чуть-чуть туди додаєте смазки і опять закручуєте болтик. Тобто там небагато, повністю весь редуктор не можна забивати. Покосіть там буквально, не знаю, метрів 2-3 пройдіться, там як уже заправити, дозаправити, зробити дозаправку, перевірити недовго. Один болтик відкрутив і все. Можна ж шприцом любу секунду просто підзаправити. Тобто додати смазки не вопрос. Лучше все нормовано робити, сильно багато не можна. Бо якщо ви. Ну, кстати, я всегда заправляю, если добавляю, то это 2 кубика, не больше. То есть добавил, покосив трохи, там, ну там трохи, грубо говоря, с каминатом я выкосив, перевірив, все нормально. Если у вас тут уже все мокре, ось тут все мокре, и тут мокре, у вас отсюда, то есть смазка тоже поперла, то есть це нехорошо. Если у вас смазка тута, то я так скажу, уже откручивать и перевірять, то есть мірять, если у вас уровень смазки немає, нічого. Це значить у вас або дуже жидка смазка, тобто такого макара, ну смазка офігенна, ну під такий редуктор ну, не підходить, дуже жидка, треба отаку от густішу більш смазку, більш таку дешеву, під це дешевий не підходить. Тобто вона тут просто повитікає з усіх дир, за те, що вона дуже жидка. Ось, наприклад, тут витекло те, що масло залили, бачите? Тобто підшипники все ідеально. Та, кстати, трохи смазка сталося заводською, гляньте, реально липне, не то, що там липне, блін. Пальці прям склеюються, тобто смазка повинна була тримати тут, не попадати в підшипник, а воно тупо витекло все масло і вимило якраз все заразом. Тобто може бути просто хана підшипнику, вигоріли пильники на підшипника і вся смазка теж виходить тоді. Взагалі, найпопулярніше це в нашому регіоні, використовують люди отаку от смазочку фірми Хадо. І ліжеш у таку люкселовську. Ну, хадовська більш така, більш популярна, більш, як кажуть, бренд ізвісний. Ну і ціна, в принципі, не сильно велика. От така ось маска, взагалі бомба, звісно, дорога. Люмаковська теж хороша, шілівська теж непогана. Ну, саме популярна це хадовська. Вона, в принципі, по ціні, то, що там недорога, вона взагалі дешова, якщо розібратися. І редуктор на ній не так гріється. Ну, якщо ледь норму. Тобто, виходить, ви ж розумієте, якщо забити повний редуктор, редуктор буде теж перегріватися. Якщо не додати смазки, тобто менше рівня, теж буде редуктор грітися. Хвалять дуже багато хадовську, ну може саме внушення, звісно, не знаю. Ну хвалять. Яка б це смазка не була, любої фірми. Хоч це, блін, фірма Штіль, отака от смазочка була. Блін, ну смазка, в принципі, хороша, базара немає. Ілі олеомаковська, ілі американська, ілі хадовська. Все равно, повинно бути везде написано, при якій температурі використовувати, і яка консистенція смазки буває. Так само якусь, блін, дивися на неї, написано мінус там 30, літол обичний, мінус 30 плюс 200, робоча там температура, наприклад, 120. Хоча при такій температурі, при 60 градусах, практично всі смазки стають в два рази жидші. Вони можуть витекти через любі дірки. Що вже казати за оці смазки? Там взагалі нічого не написано. Як написано, все везде однакове, фіг поймеш. Про що забереш, як кажуть. Ну, блін, на вид тюбик красивий, смазка на вид внутрі теж красива. Ну, а що тут лук цієї красоти? Коли ти не знаєш, при якій температурі вона стане два рази жидше. Оця от смазка американська, ось американська написано, блін. Йому, вона вже рідка з самого початку. Ну, її треба використовувати на елітні коси, елітні агрегати, де воно з самого початку розчитане на жидку смазку, а не на густу, як обичний солідол в рибі. Кому понравилось, підписуйтесь до нас на канал, ставимо лайк. Я в следующем ролику розкажу, як правильно смазати вал на косі. Хто що не зрозумів, задає питання, я на них любезно відповім. Всім спасибо, до нових зустріч.